відомих попрощалися із загиблим у Запорізькій області захисником Максимом Ткаченком. Втікали з окупації, а тепер живуть на Сумщині за пів кілометра від кордону з Росією. Історія подружжя з Маріуполя. Сумській гімназії для талановитих дітей збираються присвоїти ім'я загиблого випускника Дмитра Євдокимова. Вночі та вранці 20 вересня армія РФ обстрілювала Свейську та Краснопільську громади. Зафіксовано 10 вибухів. Били з артилерії та мінометів. Всього було 3 обстріли, зазначили в обласній військовій адміністрації. Живим коридором сумчани зустріли труну молодшого лейтенанта Максима Ткаченка. Командир десантно-штурмового взводу загинув 6 вересня в ході бойових дій в районі населеного пункту Вербове Запорізької області, повідомили в Сумському центрі комплектування. Для дітей своїх, для родини він завжди був, відносився з відповідальністю повністю і дуже поважав всіх. Ну, з відкритою душою, все життя він був до всіх людей. У нього велика досить так родина, в нього жінка є, двоє діток є, мати, батько, сестра. Вони дуже були, в них сім'я дуже була, ну, міцна, вони дуже так тепло спілкувалися. Якісь вечірки, якісь свята, все, ну, все було дуже-дуже так скупчено. От у нього смілості було вище криші. От він завжди за будь-який, не знаю, так, кіпіш, двіж, не знаю, як це правильно назвати. Ну, тобто він завжди був за все, за будь-яку допомогу. Він в початку війни казав, я піду. Ну, він з самого дитинства, типу, хотів щось воєнне. Але війна случилась так, що дала йому трохи. Не знаю, так ще дуже смілості, і це він ще з самого початку війни казав, що я піду і все. Найкращий він був людиною, ми його так всі вважали, так, дуже хороший. Максим Ткаченко, хороший мальчик був. Ну, жалко, звісно, 36 років, дуже ж рано він погиб. Коли це вже приостановиться, це вже все. Ну, добровольцем чи його пішов? Добровольцем він пішов, він давно хотів, він ще як тільки війна почалася, він говорить, мої дочки, кричить, Оксана, я пойду воювати. Я знаю цю людину по фотографії, особисто не знайома, але дуже важко. Прийшла підтримати просто. Він добровільно пішов, у нього, наскільки я знаю, двоє діток залишилось, ну, родина, жінка. Тому, ну, така людина відповідальна, боронила нашу землю і, на жаль, немає. Відспівали загиблого захисника в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. І святая Троїця, помилуй нас, Господи, чисти гріхи наші, благий прости беззаконня наші, святий вляться, істіли на мечі наші, мені Бога ради. Максим Ткаченко тиждень не дожив до свого 36-річчя. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книш, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми. На засіданні сесії Сумської міськради 20 вересня депутати прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми посмертно 8 захисникам. Це сумчани Дмитро Буйвал, Володимир Куриленко, Олег Безвесильний, Андрій Дмитрів, Андрій Гончар, Геннадій Воронін, Богдан Білашов та Олександр Ніщенко. За таке рішення депутати голосували стоячи. Всі наші герої, хто загинули, вони будуть мати статус почесного громадянина міста Суми. Поступово ці питання постійно на кожній сесії ми розглядаємо, тому що ми розуміємо, це те найменше, що ми можемо зараз робити, підтримати і пам'ять, і також і рідних. Згідно положення про звання почесних громадянин міста Суми, рідні загиблих почесних громадян можуть отримати одноразову матеріальну допомогу на облаштування місця поховання та компенсацію за поховання. Також коштом міської ради може бути встановлена меморіальна дошка на будівлі, пов'язаній із життям почесного громадянина. Ото так. 8 часов вже лягаємо спати, і ото при фонарику, таблетки, ото все. Помолилась баба якобись. І все. Так про своє життя у прикордонному селі за пів кілометра від Росії розповідає пані Клавдія. Упродовж останніх 4 місяців їм доводиться жити без електроенергії. Мережа, яка живила це, та кілька сусідніх сіл була пошкоджена внаслідок обстрілу російських військ. Генератором пользуємося тільки того, що подають корову. І все. А так ми ним не пользуємося. Того, що багато бензина уходить. А 3 рази корову подають. Телефони заряджаємо, так. Да.
а так тільки світ, лампочки не включає. Прикордоння Сумщини – це батьківщина Безбородових. В цьому селі живе їх племінник, а останні півтора року й вони. Ніхто тут не обіжає нас. А вчора терпіть нарешті. Ну, не вдома. Вже в такому віці вже дуже не привикнеш. На початок повномасштабної війни Клавдія та Василь Безбородовий жили у своїх дітей в Маріуполі. За кілька днів по тому місто оточили російські війська. Почалися обстріли, каже пані Клавдія. Сиділи в підвалі, да. І сім, у нас внучок 4 місяці, 4 годика. Каже, от бандити стріляють, от бандити стріляють. А що, з підвала вилізли? Всі дома горять, всі дома горять. І той дом, де ми були в підвалі, теж тут упав. Його теж, так. Да. Якщо б ми там ще, значить, у когось ангел-охоронець був, що ми вовремя ушли. Взагалі ми терпіли там, ще можна так, не, дуже не в той, не доставало нас. То на одній квартирі в місті, то на другій, а потім вже внучкин кум підбігає. Поїхали, собирається колона на Бердянськ з Маріуполя. І ото ми десь 15 березня. Два дні побули там у тому у Бердянську. Після цього була дорога до Запоріжжя, згадує пан Василь. 10 часов їхали. І стоячи. Ну хто кому? Кому ти нужен, дід старий чи баба? Головне, молоде сидить з коженням, з собачкою, а ти стій. Ну я кажу, зараз мене видержав, от дійсно скільки. 10 часов стоять в автобусі, ще й жарко. Воно хоч і той у марту прохладно, але все одно народу як сільодка в бочці. Приїхали, в Запорожжя нас привезли, волонтери. А потім ми подзвонили до племянника, що робить? А він каже, їдьте додому. І ми до Полтави їхали, а таксі нанімали, а потім він приїхав, нас забрав. В цілому дорога зайняла майже тиждень. Діставшись до племінника, каже пані Клавдія, видихнули з полегшенням. Ми такі раді були. Тихо. Головне, що я перші дні могла навіть спати. Ви представляєте, я не могла спати, а перші дні я спала. Дітям Безбородових також вдалося виїхати з оточеного російськими військами Маріуполя. Коли ж, каже пані Клавдія, там перестали стріляти, вони повернулись до свого будинку. Хоч внаслідок обстрілів він був пошкоджений, вирішили жити там. Щось підклеїли, щось зробили, дах трошки тут, як його пропінили, щоб не так текла тут, ну, кришу. Ну, а що ділати, треба якось жити. Василь та Клавдія Безбородови теж хотіли б повернутися до дітей в Маріуполь, але через окупацію зробити це не можуть. Вони ще самі не знають, що воно буде, чи те, через що вони нас і не можуть забрати. Із-за того, що вони самі, кажемо, ми заберемо, потім знову будемо, не знаємо, куди тікати. Мої діти – учителя, вони працюють у школі, а тепер школа розбита, роботи немає. Ну, і що, а що там, зв'язку почти немає. Нині мріють Безбородові про якнайшвидшу перемогу. Мрія, щоб кончилося це все швидше. А там воно уладна, устатковується потихеньку. Не можеш бути так постійно, це що не вийдеш, не заїдеш, да? Україну нам треба вернути. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, новини Сумщина. В одному з коридорів Сумської гімназії для талановитих дітей встановлена пам'ятна дошка. З фотографії дивиться усміхнений юнак. Це Дмитро Євдокимов, захисник України, доброволець. Загинув у бою в березні 22-го року. Я, знаєте, не здивувалася, що він сам пішов на війну, що він захищав свободу нашої держави. Він був сам такий, любив свободу, йому не можна було нав'язати свою думку. У Сумській гімназії для талановитих та творчо обдарованих дітей Дмитра запам'ятали як лідера, дуже привітну, творчу і мудру дитину. Він дуже був веселий, рухливий, але мудрий. Він, ну, такий не паракаг був, дорослий, дуже багато любив читати, дуже багато знав історії. Різні на зустрічах, якщо ми збиралися з дітьми, у нього для кожного була своя історія, своя притча. Улюблена його була така фраза «Зараз розкажу притчу». Як розповіли вчителі, Дмитро захоплювався історією, писав дослідницькі роботи, був переможцем олімпіад, на канікулах їздив на археологічні розкопки. Я викладала у Дмитрика українську мову та літературу. На своїх уроках я помітила його глибокі знання із історії,
Пізніше я дізналася, як він захоплюється саме історією своєї держави, яким він є патріотом. Він міг годинами розповідати і про героїв Крут, і про Центральну Раду, і все, що він вивчав у класі з поглибленим вивченням історії. Завжди учень доброзичливий, усміхнений, грамотний. Після гімназії Дмитро навчався у Київському національному університеті, звідти і пішов на війну. Тепер в гімназії про нього розповідають на уроках мужності. 1 вересня нам розповідають про нього завжди. Вчителі розповідали, що він був відданим своїй державі, був патріотом, він загинув на війні під Харковом. А нам розповідали, що він міг закінчити 5-й курс археології, але замість цього він пішов захищати нашу Україну. Він навчався в одному класі з моїм братом. Це була надзвичайно талановита людина, справжній патріот своєї країни. Брат дуже багато про нього розповідав хорошого, і він дійсно був хорошою людиною. Дмитро мав активну громадянську позицію, співпрацював з різними громадськими організаціями. У лютому 2023 року його друзі і однодумці виступили з пропозицією присвоїти ім'я Дмитра Євдокимова гімназії, де він навчався. Одним з ініціаторів цього був друг Дмитра Андрій Міненко. Під час навчання у гімназії він був активним учасником гімназійного самоврядування. Його щирим бажанням був розвиток та добробут України. Після початку повномасштабного вторгнення він в той же день вступив до лав Збройних сил України, і де воював за звільнення Київської області та на сході України, де загинув у бою з російськими загарбниками. Зараз питання пройшло стадію обговорення. Ми обговорювали громадського обговорення, обговорювали дане питання і на зборах нашого закладу, залучалися до обговорення питання наше гімназійне самоврядування. На сьогодні це питання вже затверджене на постійній комісії. Чекаємо сесії, щоб це питання винесли на голосування. Як сказав Андрій Міненко, ініціатори перейменування гімназії сподіваються, що ім'я загиблого воїна Дмитра Євдокимова у її назві нагадуватиме учням про те, що саме громадяни країни вирішують її долю і творять історію. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми. Я, Олександр Погорілко, займаюся легкою атлетикою, бігаю довгий спринт 400 метрів. Олександр Погорілко – вихованець Східного центру олімпійської підготовки. У серпні він брав участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики. Потім була перерва, і вже цієї середи Олександр разом з іншими спортсменами центру вийшов на тренування. Як говорить Олександр, в легку атлетику він прийшов пізно. Легкою атлетикою я почав займатися не з дитинства, я почав займатися в 11 класі, а до цього якраз таки займався футболом, там ходив просто в тренажерний зал. Розповідає, легка атлетика для нього почалась і продовжилась з 400 метрів. В школі перша моя дистанція, яку я пробіг на чемпіонаті району 400 метрів, і тоді мій перший тренер сказав, що для мене найбільше підходить ця дистанція, і я вже почав її тренувати. У цьому році Олександр брав участь у міжнародних змаганнях та чемпіонатах України. Найкращий результат – 45 секунд і 31 сотих – показав на Європейських іграх у Польщі. У серпні цього року він у складі збірної України вперше стартував на чемпіонаті світу. А на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій на честь Олександра звучав гімн України. Дуже приємно представити свою країну і зайняти перше місце, підійнятися на вищу сходинку п'єдесталу – це завжди дуже радісно і приємно. Я відчував, що я біжу не лише за себе, а за свою команду і за всю нашу країну. Я боровся до останнього і дуже радий, що вдалося вибороти перше місце. Підбиваючи підсумки літнього сезону, Олександр говорить, є над чим працювати. Якщо по 10-бальній шкалі, то, напевно, 9, тому що трохи недопрацьований старт у мене і початковий розгін. Дякую, Олександр, за свої успіхи і Збройним силам України. Це все завдяки нашим захисникам, які боронять Україну по всіх фронтах. І я їм дуже за це вдячний, що можу змагатися і представляти свою країну на змаганнях міжнародного рівня. Олександр Погорілко говорить, сьогодні без легкої атлетики він себе не уявляє. Хотілося б з кожним роком покращувати свої результати і добиватися все більших успіхів у цьому виді спорту. А там, як доля покаже. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.